Доброго дня! Що ж таке діастазне число меду? Давайте сьогодні спробую для вас пояснити, що таке діастазне число меду. Дуже багато хто в цьому не розуміється, і дуже багато хто, якби, чув дзвін, не знає, де він. У нас є мед, який ми тут помаленьку знищив від нашого підписника. І дивіться, мед до цих пір рідкий, бачите? Він сюди приїхав ще зимою, і він ще рідкий. Значить, перед тим, як я почну розказувати, я зараз добавлю мед в каву. Що я рекомендую вам робити? Кава гаряча. Гаряченька така. Це, до речі, ви зараз можете спостерігати незручність літрової банки. От що значить мед в літровій банці. Його звідти достати, це значить тут замастити собі руки в цьому місці. І, коротше, це незручно. Наливайте мед ось в такі от баночки. Не наливайте мед в літрову банку. Це дуже велика помилка. З точки зору зручності, а потім точка зору зручності переростає в певний психологічний аспект. І людина просто-напросто не хоче їсти мед. Саме по цій причині. Чому споживання цукру значно більше? Тому що цукор зручно їсти, а мед – ні. Це є така от психологічна фішка. Так-с. Добавляю каву в мед. Верніше, мед в каву. І будемо зараз з вами говорити. Так, що ж таке діастазне число? Дуже цікава тема, насправді. Дуже мало хто знає, що таке діастазне число, але всі знають, що діастазне число в медові – це важливо. Ну, ніхто не може пояснити, що таке діастазне число. Зараз я вам буду пояснювати. Я озброююсь, як завжди, літературою якоюсь цікавою або статтями. І на сьогоднішній день я озброююся двома. Перша – це книжка Поліщука Віктора Петровича. Ось така от. Завжди рекомендую. В нашому магазині такі є. І книжечка про дукти бджільництва в оздоровленні людини. Ось така книжечка. Дуже класна. Петро Плахтій, Данило Плахтій і Вадим Круглов. Не знаю ні одного із них, але класні хлопці. Я думаю, що це не хлопці, я думаю, що це якісь кандидати наук. Не знаю, хто вони такі. Коротше, є от мед. Є мед. Високогірний збір. Закарпатський літній збір. Файний медок. Рідкий ще. Як нам поняти, що він справжній? Є кілька варіантів. Перше – це саме банальний органолептичний аналіз меду. Що таке органолептичний аналіз меду? Запам'ятовуйте, це коли ми досліджуємо мед на зір, слух, ну слух якби ні, зір, нюх, смак, консистенція, візуальне його, тобто на всі ті рецептори, якими володіє якби людина. Ну, в принципі, якось так, да? Щоб не вдаватися в науку, то воно звучить саме так. І коли ми досліджуємо мед на ці параметри, це як дегустатори вина. Класний дегустатор може дізнатися, справжній це мед чи ні. Але потрібно мати досвід, потрібно вміти відрізняти запахи, смаки. Це треба велику напробуваність мати в різних регіонах України, різних медів і так далі, і так далі, і так далі. Дуже складна історія. Ну, так можна зробити. Це саме банальне, що ви можете вдіяти. Далі. На другий спосіб. Це визначення ботанічного походження меду. Ботанічне походження меду на сьогоднішній день визначається завдяки... Ви вже подумали? А я вам кажу, толковий аналіз меду. От, дуже радий, що ви подумали про це. Толковий аналіз меду. Ви можете відправити мед в лабораторію, де його піддадуть толковому аналізу, зроблять для вас заключення. Що таке толковий аналіз? Це коли в ось цьому медові або в ось цьому медові, без різниці, при збільшенні в 10, 20, 30, 100, 50 тисяч разів ми всередині можемо розгледіти мікроскопічні пилкові зерна, які в ньому є, ну, по факту своєї життєдіяльності. Якщо вони там є, то ми встановимо ботанічне походження. Якщо їх там немає, значить це фальсифікат. Тому що не може мед бути без пилкових зерен. Хоча б якась кількість, там їх там повинна бути. Це другий момент. Ну і третій момент.
Це визначення різними хімічними методами вмісту біологічно активних речовин або ферментів, які є в меді. І от один із переліків цих ферментів – це діастаза, інвертаза, каталаза, амілаза, глюкооксидаза і так далі. І все, що на аза закінчується. Це, по факту, є хімічний склад меду. І от, що таке діастазне число? Значить, діастазне число дуже круто написано в цій от книжці. От в цій книжці. Да, для того, щоб зрозуміти, що таке діастаза. Значить, наявність медові альфа і бета-амілази є показником його натуральності. Сумарна активність альфа і бета-амілази визначається діастазним числом в одиницях Готе. Тобто, що таке діастазне число? Діастазне число – це сумарна активність альфа і бета-амілази. Тобто, це діастазне число визначається сумарна активність альфа і бета-амілази. Амілаза – це такий фермент, який є в медові. І завдяки ось цьому показнику можна визначити натуральність меду. Натуральність, справжність, фальсифікованість, нефальсифікованість і так далі. Амілазна активність меду починає знижуватися при температурі, увага, 90 градусів. От я сюди от зробив каву, заляв водичкою, по ідеї то кип'яток, це 100 градусів, але поки вода попадає сюди, в каву, без меду ще, воно вже починає охолоджуватися. І сюди мед попав тільки при температурі десь 70-70 градусів. Тобто амілазну активність, да, альфа і бета-амілази, я не знизив. І це круто. Да? Тіпа, тобто не все настільки погано, як можна про це говорити. Діастазне число різних медів не однакове. Ви повинні про це знати. Чим вище діастазне число, тим ліпший мед. Ну, це я не до кінця погоджуюся, чим вище діастазне число, тим ліпший мед. Є меди, в яких діастазне число доволі низьке. І один із таких медів – це акація. Його діастазне число коливається від 7 до 14 одиниць Готе. Так що від цього поганий мед стає? Ну, я не думаю, що від цього буде мед поганий. Від того, що діастазне число буде дещо нижче, тому що є якби унікальна хімічна, ботанічна, там фізіологічна властивість деяких медів до низького діастазного числа. І це нормально. Але є певні але. Далі, для натуральних медів воно повинно бути не нижче 5 одиниць Готе. Отут класний момент ми маємо. Значить, якщо в медові діастазне число менше 5 одиниць, то є амілазна активність там низька, альфа і бета-амілаза, дуже низька. Значить, бджоли, оту рідину, яка в тій банці, якщо там менше 5%, майже не бачили. Тому що амілаза – це є фермент, яким бджоли насичують мед. Саме бджоли. І якщо ми отримали мед, ну, купили, наприклад, на базарі, піддали йому аналізу на діастазу, і там діастазне число виявилось, наприклад, 3, дуже висока ймовірність, а верніше 100%, що це фальсифікат, і більш за все, що от в той мед просто доданий, от в ту субстанцію доданий мед. І через то така низька діастазна активність. Якщо діастазна активність в межах не менше 5, да, тобто більше 5 одиниць Готе, це означає, що цей мед бачили бджоли. І там є необхідна кількість ферментів. От, наприклад, акація має 7 одиниць Готе. Це не робить її фальсифікатом. Просто у неї така властивість тої акації, що її діастазне число є дещо нижчим. В середньому по Україні дослідники встановлювали зріз вже давненько, але встановлювали, що діастазне число коливається від 11 одиниць Готе до 25. Ну, найбільше, навірно, що це в гречаного меду, тому що гречаний мед має діастазне число в межах від 28 до 38 одиниць Готе. Це дуже велике діастазне число. Не знаю, з чим пов'язано, але бджоли його дуже активно насичують ферментом амілаза. І ми маємо про це знати. Ще дуже високе активне число, високе діастазне число може бути в паді до 38 одиниць Готе. В малини також до 38 одиниць, 38,4 одиниці Готе.
Ну і конюшина, наприклад, або клен теж має 28-29 одиниць годи. Це доволі високе діастазне число. Але от діастазне число, воно коливається. Воно коливається, знову ж таки, залежить від погоди, температури, самих бджіл, насиченості вулика теж багато, що буде залежати іменно бджолами. Тому тут в показниках воно коливається. Наприклад, липа від 8 до 17 одиниць годи, конюшина від 12 до 28 одиниць годи, клен від 17 до 29 одиниць годи. Дуже є багато різних факторів, які на це впливають. Але, тим не менше, ми маємо от таку от історію. Тому, панове, що таке діастазне число? Це відео, в принципі, можна закінчити, але ми продовжимо. Діастазне число – це наявність в медові альфа і бета-амілази. Його показником є діастазне число. А визначає діастазне число сумарну активність альфа і бета-амілази. Тобто, ну, грубо кажучи, да? Якщо діастазне число менше, значить альфа і бета-амілази дуже сильно повільно. А коли діастазне число в нормі більше 5 одиниць Готе, значить воно швидко. Значить, що таке одиниці Готе? Це норма виміру. Так само, як сантиметри, міліметри, дециметри, або в хімії є такий показник грам на моль. От так, да. Тому така ситуація з, значить, діастазним числом. Дуже цікава історія про сахарозу в медові. Значить, в зрілому медові є сахарози від 1 до 5%. Але яка історія з сахарозою? Мед сахарозу, тобто цукор, потрапляє безпосередньо з нектаром. Тобто бджола прилетіла на квіточку, взяла сахарозу, оцю солодку водичку, в місті якої міститься цукор. Да, оцю солодку водичку. Вона взяла оцей нектар, принесла до вулика і вже безпосередньо медовому зобику бджоли вже відбуваються процеси, які змушують сахарозу розщепитися на глюкозу і фруктозу під дією інвертази. Інвертаза це такий фермент, який є у бджіл. І інвертаза розщепляє дисахари, а саме сахарозу, на глюкозу і фруктозу. Дивіться, яка є особливість. Навіть коли мед зрілий, там може бути високий вміст сахарози. Наприклад, хай буде 7%. 7%. Або ви відкачали мед з вологістю, там, наприклад, 17-18%, і йому ще треба, ну, добренько так вистоятися, да, щоб не закиснути там, і так далі. І там вміст цукру буде високий, саме сахарози. Але в самому ж медові є велика кількість інвертази. Велика кількість інвертази. І оця інвертаза продовжує процес розщеплення сахарози на глюкозу і фруктозу. Коли такий мед постоїть і дойде до стану, ну, наприклад, кристалічного, там вміст сахарози буде, ну, в межах 1%. Це ні про що. 1% це ні про що. Бо якщо ми їмо, наприклад, цукор, то цукор він в собі має сахарози безпосередньо 100%. Ну, от така історія. Тому що цей кристалічний цукор це дисахарид. Це з'єднані сполуки глюкози і фруктози в одну речовину. І от коли ми споживаємо люди цукор, то нашому організму потрібно його розщепити під дією такого ферменту у нас всередині в організмі, як інсулін. І оцей інсулін розщеплює сахарозу в нашому організмі. А от при переробці нектару в мед бджоли розщеплюють сахарозу за допомогою інвертази. Така історія. В принципі, це не історія, це ціла наука. Тому є прості цукри, глюкоза і фруктоза. Це 70% складу меду. І є складні цукри. Це дисахаридні цукри, саме сахароза. Ну, сахароза в зрілому медові буде міститися від 1 до 5%. Ну, знову ж таки, якщо ви відкачали мед і в ньому є сахарози, наприклад, 4%, з часом він постоїть, процеси розпаду, хімічні процеси продовжуються, сахароза буде розпадатися під дією інвертази. Отака історія. Для чого вам це знати? Ну, за діастазне число вам не... Боже, яка вкусна кава з медом, я вам кажу. Для чого вам це знати?
Діастазне число, коли ви знаєте, то ви як мінімум в колі пасічників, які кажуть, а я здав мед на аналіз, і в мене там діастазне число показало 15. Хороший в мене мед. Або я здав гречаний мед на аналіз, і от дивина, діастазне число в межах 12 одиниць Готе. І я не знаю, чого так, воно ж має бути вище, ну чогось от такий мед. А ви стоїте, очима лупаєте, клюп-клюп-клюп, думаєте, блін, ну що за діастазне число, в яких одиницях, що за 12, що за 13, а яка норма, а що за одиниці Готе? То я через то для вас і роблю таке відео, що ви могли в такій солідній компанії пасічників, як мінімум, розуміти, про що вони говорять. Тому що, знову ж таки, це не в обіду до тих, хто знає. Тих, хто знає, ви вже молодці, а тих, хто не знає, ну, зрозумійте, і підростаюче покоління, їм також потрібно про ці речі дізнаватися. Так-с, далі. Давайте ще таку цікаву тему зачеплю, тут абзац просто попався. Мед містить в собі невелику кількість білків і небілкових сполук. Це складові компоненти рослин, нектару і пилку. І, звичайно, секреторних залоз організму бджіл. Білкові речовини в медові містяться в пропорції від 0,1 до 2%. Знаходяться в колоїдному стані. Ну, колоїдна хімія, всі діла. Цим перш за все зумовлена мутність меду, його потемніння при нагріванні. Білкові компоненти меду відіграють важливу роль в процесах його дозрівання, кристалізації. Окрім того, білки у вільні амінокислоти меду формують, у вільних амінокислотах меду формують його склад. Зумовлюють характерний лише цьому продукту специфічний медовий аромат при тривалому зберіганні. Ферменти руйнуються, старіють, а тому мед втрачає аромат. А ви замічали таку штуку, що коли качаєте мед на медогонці, качаєте, блін, аромат стоїть просто дикий. А потім, коли приходите там через півроку до того відра з медом відкриваєте, а запах дуже такий ледве-ледве-ледве. Вколупнете його, опа, і запах появився. Тобто це і є оцей от процес, саме руйнування цих всіх ферментів, руйнування білків. Що ж таке білки в медові? Ну, якщо ми беремо така назва білки, звучить так, незрозуміла назва, ну білки, ну що м'ясо в тому медові? Ні, білками виступають от саме ці білкові зерна, по яких ми можемо ідентифікувати ботанічне походження, шляхом мікроскопічного дослідження. І оці білки, вони, чому пишеться, що вони безпосередню роль відіграють саме в кристалізації. Тому що ці білки, саме пилкові зерна, це одна із частин білків, які там містяться, вони мають виступати центрами кристалізації. Вони виступають центрами кристалізації, тоді мед безпосередньо буде кристалізуватися значно швидше. Коли цих центрів кристалізації більше, мед кристалізується швидше. Коли їх менше, мед кристалізується довше. Наприклад, мед з ріпаку, з родини хрестоцвітих, має величезну кількість пилкових зерн, кристалізується швидко. Акацієвий мед, акація в собі не має пилочку. Вона має пилочок, якийсь там попадає зальотний, і дуже мало саме акацієвого пилочку. Кристалізується значно довше. Але не тільки це відіграє основну роль в кристалізації. В кристалізації також відіграє співвідношення оцих вуглеводів, глюкози і фруктози. Тому ви повинні ці, якби, воно одне одного доповнює, але ви повинні розрізняти ці речі, щоб не просто був, типа, там ляпнули і з вас посміялися. Так. Давайте я вам перерахую, які є амінокислоти в медові. Ну, вам їх не обов'язково запам'ятовувати, я просто перерахую. Ви тепер з мого відео будете їх десь колись чути, але при цьому, якщо, можливо, прийдеться досліджувати глибше, ви зможете їх легше вивчити. Чому? Тому що наш мозок працює наступним чином. Перший раз, коли ви бачите інформацію, ви її майже не сприймаєте. Ви просто, а, типу, що це таке? Другий раз, коли ви бачите інформацію, ви вже починаєте десь трошки доганяти, а що це є таке? Третій раз, коли ви бачите інформацію, ви вже цю інформацію, оскільки ви вже з нею третій раз зустрілися, значить вона вам необхідна, ви починаєте розбиратися, що це таке. Четвертий раз, коли ви бачите інформацію, ви розумієте механізм дії того чи іншого виду інформації або того чи іншої інформації,
верніше, того чи іншого компонента інформації, про яку ви узнали. Ну і п'ятий раз, коли ви бачите інформацію, або ви про неї чуєте, це якби умовні етапи до п'яти, ви вже можете поділитися цю інформацією. От я на сьогоднішній день на п'ятому етапі стосовно бджільництва. Значить, амінокислоти, які є в меду, я перелічую, а ви собі слухайте. Аланін, валін, лейцин, пролін, гістодин, плюсерин, трионін, метіонін, фіналіланін, глюкотамін, кислота, глюкотамінова кислота, перепрошую, глютамін, лізин, тірозин, аспаргін, решта амінокислот, загальний міст міліграм цукру. Решта амінокислот – це мається на увазі в різних медах. В різних медах, тому що тут наведені, наприклад, липовий, білоакацієвий, соняшниковий, гречаний. Бачите, як казано, не просто акацієвий, а білоакацієвий. Це дуже важливий момент. Тому ці от амінокислоти можете ще раз переслухати, колись може знадобитися. Дивіться, тут є така історія, є мікроелементи в меді. І тут наведені середні дані вмісту деяких мінеральних речовин в 100 грамах меду. Я вам зараз скажу деяку річ, ви будете приємно здивовані. В 100 грамах меду. І дослідник такий був Заїкін. А, Заїкіна. Це жінка досліджувала в 99-му році, 1999-му. І тут є калій, кальцій, магній, натрій, сірка, фосфор, хлор, залізо, йод, кобальт, марганець, мідь, фтор, цинк. Цинк. Вміст у меду міліграм на 100 грам того чи іншого компоненту. І тут такий показник цинк. Чому це важливо? Тому що цинк, особливо для чоловіків, для жінок також, цинк, він безпосередньо має прямий вплив на вашу статеву активність. Так от, в 100 грамах меду, в 100 грамах меду ми маємо приблизно 94 міліграма цинку. От така історія. Історія. Звідки вони беруться цинк? Безпосередньо цинк йде з нектару разом з квіточкою. І от ми звідси маємо таку от історію. А що ж той цинк там робить. Так от, цинк, якщо в медові є велика кількість цинку, добре буде. Це теж такий момент. Ну, гігроскопічність меду десь колись з вами розглянемо. І давайте ще від чого залежить колір меду, для того, щоб відео було більш повне. Ну, за діастазне число, я думаю, ви зрозуміли, тут нічого складного немає, абсолютно. Просто треба розуміти, звідки і що береться. Значить, колір меду залежить від вмісту в ньому жиру і водорозчинних пігментів. От така даже штука є в мене. При цьому жиророзчинні пігменти, похідні каротин, ксантофіла і хлорофіла. Це похідні цих жиророзчинних пігментів. Надають світлим медам жовтоватого або зеленуватого відтінку. Водорозчинні пігменти, антоціани та таніни зумовлюють відтінки темних медів. При тривалому зберіганні і нагріванні в ньому збільшується вміст меланоїдів, які надають такому меду темно-коричневого забарвлення. Значить, дивіться, хлорофіл однозначно надає зеленкуватого відтінку. Ми можемо спостерігати таку історію в акацієвому меду, ми можемо спостерігати таку історію в кленовому меду, що іменно є хлорофіл, і він надає зеленкуватого відтінку для меду. І взагалі, якщо у природі будуть нектар з великим вмістом хлорофілу, що таке хлорофіл? Хлорофіл – це такі пластинки, які надають зеленого кольору, наприклад, листкам. Да. І допомагає здійснювати фотосинтез. Значить, далі хлорофіл. Ксантофіл. Ксантофіл дає можливість, ну, жовтувати відтінку. Він соняшнику буде там, він буде в, до речі, цьому золотарнику. Ну і похідні каротини. Ну, каротин, дуже багато каротину є в моркві. От така історія. В моркві є дуже багато каротину. Багато каротину є безпосередньо в воскові. Да, от в воскові Юрістерійча Колокова є багато каротину. І от завдяки цьому каротину мед буде мати такого оранжеватого відтінку. Ну, я не знаю, тут вам показати оранжевий відтінок, ну, такий як морква. Але більш м'якший, тобто ви не скажете, що морквяний колір. Ну і при тривалому нагріванні і зберіганні в ньому збільшується вміст меланоїдів, які надають меду темного коричневого забарвлення.
Ну, то є, зрозумієте, да? Коли вода довго стоїть, то він дійсно стає трохи темнувати. Ну і водорозчинні пігменти, антоціани і таніни. Це в темних сортах медів. Ну, це такий мед, наприклад, як з гречки, гречаний мед. Має отакі от відтінки. Ну, а коли вони між собою міксуються, виходить отакі от бурштинові, червоні там, і так далі, і так далі. Тобто, від чого залежить колір меду, я вам теж, здається, називав. У мене ще дуже багато говорить. Тому, ну, основна тема – це, звісно, одиниці готи. Так, можливо, у вас виникли якісь запитання? Задавайте ці запитання в коментарях. А то я дуже довго думаю, про що вам знімати відео, і сьогодні мене от огортав цю книжечку, думаю, а люди ж то мало знають, що таке діастазне число. На рахунок нагрівання меду в мене є відео, будемо про нього ще раз знімати відео на рахунок нагрівання. От така от історія. Так що, панове, бережіть бджіл, любіть бджіл. Підписуйтесь на канал Beekeeper of Ukraine. Вчора зайшов, подивився аналітику. Значить, за попередній місяць, тобто це йде за червень місяць, в мене 182 тисячі постійних глядачів. І 285 тисяч, тобто на 100 тисяч більше, 103 тисячі більше унікальних глядачів. Ну, типу, унікальні глядачі – це ті, які мене там десь раз побачили і, в принципі, прогорнули далі. Показів там кілька мільйонів штук іде в Ютубі, але от постійних глядачів 182 тисячі. 182 тисячі. Звертаюся до вас. Підпишіться, нажміть кнопку «Підписатися», будь ласка. Я це все роблю для вас. Я хочу в майбутньому розширювати ці діапазони відео. Я хочу запрошувати мега багато експертів. Я хочу в майбутньому робити так, щоб кожна людина, яка хоче скуштувати мед і не знає питання, наприклад, чи можна мед вживати дітям, то щоб вона зайшла на наш канал і побачила фахову, детальну інформацію, яку будуть подавати найкращі експерти, які є в Україні, саме по апітерапії. А якщо ви будете підписуватися вже і будете підписуватись багато, то не тільки ті експерти, які є в Україні, а й ті експерти, які є в світі. Японія, Америка, Туреччина і так далі. Планів є дуже багато, але ви ж самі ці плани тормозите, тому що я признаюсь чесно, знову ж таки, немає такого величезного фінансового ресурсу на сьогоднішній день в мене, для того, щоб я от міг там наліво і направо запрошувати всіх підряд, студію їм організувати, під'їзд їм організувати, поїсти їм організувати і так далі, і так далі. Це дуже складна робота, навіть те, що ми робимо, це також вимагає великих фінансових вкладень на сьогоднішній день. Тому, панове, давайте разом покращувати наш контент, давайте разом будемо досліджувати бджільництво. От, бачите, це зробити просто. 13 сторінка і 193 сторінка. Різниця в них тут є. Ми звідси взяли якусь інформацію, і це вже круто. Але моя задача вам структурувати і видати краще цю інформацію. Я хотів би це робити на багато більших масштабах. І от звертаюсь до вас, до 182 тисяч. Для вас це абсолютно нічого не стоїть тикнути ту кнопочку. Ну, коли ви тикнете ту кнопочку, YouTube трошки буде розуміти, що от комусь воно потрібно, так почне комусь це показувати. Дуже вам дякую за перегляд, в будь-якому випадку. Підписуйтесь на канал Beekeeper of Ukraine, давайте разом збережемо бджіл і завдяки цьому врятуємо світ. І будемо пити каву з медом. Кава з медом – то є люкс, кава з медом – то є топ, кава з медом врятує бджіл в Україні і світі.